Видео. Я нахожусь на Кабанасюкр. Bonne journée! Система трубочок з кожного дерева. Да. І потім збирають мірчани, такі вони потім вся зібрали. І потім і варять, так? Да? Так, в принципі, ось бачу. Самогонщик. Самогонщик. Бачиш? Так, бачу. Я відвідаю. Да. Дивися, скільки тих трубочок. Ага. Весь ліс у них. Девушки, девчата, ай, не бачу. Ви сестри? Один жетон потрачено. Стоп! Ура!